Піковий етап затоплення переживає Херсонщина. Під водою приблизно 1500 будинків. Масштаби вражають. У самому ж Херсоні вода піднялася до 5,5 метрів, а найбільше постраждав мікрорайон Острів. Значна ж частина обласного центру розташована вище та цілком безпечна. Людей з правобережжя рятують потягами, автівками та човнами. До безпечних місць евакуювали вже більше 1700 людей. Однак і тут окупанти не оминули можливості завадити порятунку. Ворожі хакери здійснили атаку на гарячу лінію Херсонської обласної адміністрації, де приймають заявки на евакуацію. Так, бабулечка, давайте до нас. Все, фіксируйте. В безпорадному становищі опинилися хатні улюбленці. Херсонці виносять чотирилапих на руках, а рятувальники відшукують покинутих цуциків і кошенят. Вже невдовзі почнеться будівництво десятків кілометрів нових водогонів, каже віце-прем'єр Олександр Кубраков. Він запевнив, що жителі постраждалої частини Херсонщини матимуть вдосталь питної води. Вже організований оперативний підвіз води. Для цього застосовуються і цистерни Укрзалізниці, і автівки. Тобто різна ситуація, але ця робота вже йде. Щодо свердловин, ми вважаємо, що свердловини потрібно якомога швидше військовим адміністраціям, військово-цивільним адміністраціям робити. Для цього вчора уряд прийняв всі необхідні рішення, фінансування виділено. Операція з порятунку жителів правобережжя триває цілодобово, тоді як на окупованому лівобережжі, яке постраждало значно більше, справжня катастрофа. Росіяни кинули людей на призволяще, в місцевих чатах б'ють на сполох. Єдиний порятунок на дахах будинків, без їжі та води. Українські військові з 406-ї бригади військово-морських сил помітили жінку з дітьми, яка благала про допомогу на даху власної хати біля тимчасово окупованих Олешок. Дроном вдалося доправити хоча б пляшку води, а ближче до вечора родину вдалося евакуювати. Голова правління Укргідроенерго Ігор Сирота прогнозує, що велика вода поступово почне спадати вже цими вихідними. Приблизно через 4-5 днів після російського теракту спорожніє Каховське водосховище. Варварський вчинок окупантів – катастрофа для екології. Без джерела води 94% зрошувальних систем на Херсонщині, 74% на Запоріжжі та 30% на Дніпровщині. Це багатомільярдні збитки і для рибної галузі, а ще небезпека проникнення хімікатів і збудників різних хвороб до колодязів і відкритої води. Це черговий у цілій низці воєнний злочин Москви, але, можливо, найруйнівніший і згубніший для довкілля. Падає рівень води. Водні біоресурси. Свідоме знищення Каховської ГЕС, яка критично важлива для забезпечення Криму, свідчить про те, що російські окупанти усвідомили невідворотність утечі з півострова. У цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. Ми знайдемо спосіб відновити нормальне життя на нашій землі після вигнання рашистів. Це стосується як води, так і всього іншого. Це стосується всіх наших регіонів, від Херсонщини до Дніпровщини, від Миколаївщини і до Криму. Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне. На думку секретаря РНБО Олексія Данілова, найближчі 5-10 років Крим матиме проблеми з водою. Заступник постійного представника президента України на півострові заявив, що окупаційна влада бреше, що після теракту на греблі жителям Криму вистачить води. Вони стверджують, що кримські водосховища заповнені на 80%, але замовчують, як надовго вистачить цих запасів.
Давайте рассасываемся сразу. Відкинули росіян на кілометр і закріпилися на нових позиціях. Бійці 3-ї штурмової бригади повідомили про успіхи на флангах біля Бахмута. Командир 2-го штурмового відділення 3-ї штурмової роти «Стіч» зафільмував результат злагодженої роботи екіпажу БТР М113, танків, мінометників і аеророзвідки. Командувач сухопутних військ відзначив рух флангами та додав, що ворог втрачає позиції біля Бахмута. Едете на 10 метров вперед от нас и косите на все, что слева. Поняли? Нема нікого. Густо, да? Спроби росіян наступати в бік Кліщіївки біля Бахмута були марними. А от поблизу Авдіївки в наступ не потикалися. Битва за місто різної інтенсивності точиться вже майже 9 років. Навіть згарища Мар'їнки не дається ворогу. Гарнізон відбив ще 13 атак москолоти. До 10 років колонії засудили росіяни жителя Сімферополя. Окупанти визнали 36-річного чоловіка винним в нібито підготовці диверсії на залізниці поблизу Джанкоя. Російські силовики стверджують, що сімферопольця затримали на початку повномасштабної навали у квітні минулого року. А під час облави традиційно для себе виявили 2 саморобні вибухівки та так звану екстремістську літературу. Ім'я та прізвище бранця поки встановити не вдалося. Черговий пам'ятник поразці російського флоту з'явиться у Севастополі. Окупанти планують встановити меморіал морякам, знищеним минулого року разом з крейсером «Москва». За словами директора окупаційного інституту країн СНД у Севастополі Сергія Горбачова, згадають не лише загиблих на судні, а й усіх із 30-ї російської дивізії. Стверджують, що монумент зведуть на причалі, де ж вартувався ракетний крейсер «Москва». До російсько-української війни він був флагманом Чорноморського флоту, але у квітні минулого року став одним із багатьох символів російської ганьби та найбільшою втратою російського флоту з часів Другої світової. Росіяни відбили авіаналіт на Крим, але з деякими застереженнями. Безпілотний апарат знешкодили на сході Криму засобами радіоелектронної боротьби, заявив окупаційний ватажок Сергій Аксьонов. От тільки безпілотник виявився іранським апаратом «Мохаджер-6», який Росія закуповує з минулого року та застосовує у війні проти України. Він може здолати не більше 200 кілометрів, тому безпілотник точно не перетнув лінію фронту. Він, до слова, начинений іноземним остаткуванням і здатен нести до 100 кілограмів навантаження. Це ще минулого вересня встановили українські військові, яким вдалося захопити один «Мохаджер».